10 ранку біля будівлі міської ради збираються представники правого сектору та члени громадських організацій Тернополя. Під час промов протестувальники підписують звернення до депутатського корпусу та до міського голови з вимогою посприяти забороні в'їзду російських гуртів до Тернополя. Серед тих, хто підписав звернення, учасник ветерансько-волонтерського руху «Захисти Україну» Валерій Волинець. Сьогодні російські гурти в нас тут на заході. Будуть співати російські пісні і так далі. Завтра Кіркоров, Любе, Лепс. Ну, розумієте, ну, це дуже взагалі складна ситуація. Керівник обласного осередку правого сектору Назар Сарабун розповів, чому протестують проти виступу російських гуртів на файному місці. На фестиваль з'їжджаються журналісти зі всіх країн Європи, блогери. І вони цю нашу перевернуту реальність будуть показувати на своїх власних інформаційних ресурсах. Люди в Європі таки не зрозуміють, то ми воюємо з Росією, чи ми з нею граємо концерти. Російські гурти виступали на сценах файного міста і в попередні роки. Серед них гурт «Порнофільми». Це їхній виступ на файному у 2018 році. На запитання, чому представники правого сектору не протестували проти виступів російських гуртів тоді, Назар Сарабун відповів так. Минулих років ми також звертали увагу організаторів. Вони махали головами, що це погано, і не вживали ніяких заходів, щоб це не відбувалося. Речниця міської ради Мар'яна Зварич під час протесту розповіла про те, що міська рада направила лист звернення до організаторів фестивалю щодо неможливості участі гуртів з Росії в Тернополі. Також міська рада надіслала лист до Служби безпеки України та Нацполіції області. Просить перевірити законність в'їзду та перебування в Україні російських гуртів, яких запросили на фестиваль. Тернопільська міська рада не є організатором, ні співорганізатором даного фестивалю. Окрім того, сам фестиваль відбувається на території як державного підприємства, з яким організатори напряму уклали договір, тобто без залучення міської ради. Окрім того, фестиваль відбувається за 7 кілометрів від Тернополя. Міська рада підтримує в єдиному, в самому концепції, як організація фестивалю, як такий, який є мистецькою платформою, і на якій приїжджають тисячі туристів з усієї України і з інших країн. Організатори фестивалю відмовилися коментувати ситуацію на камеру. Співорганізатор Максим Черкашин надіслав їхню позицію текстовим повідомленням. Варто зауважити, що всі ці гурти підтримують Україну, відкрито критикують російську владу, анексію Криму та розв'язану війну на Сході. Інформацію по кожному з гуртів та їх учасників ми завчасно направляємо в Службу безпеки України для ретельної перевірки. Водночас самі відслідковуємо висловлювання та позицію цих гуртів. У попередні роки деякі із зазначених гуртів вже виступали на фестивалі, проте жодних претензій тоді до них не було. Так само, як не було претензій до нещодавнього виступу в Тернополі Андрія Макаревича та його гурту. Варто лише здогадуватись про справжні мотиви спекуляцій на цій темі за тиждень до проведення фестивалю. Речник обласного управління Служби безпеки України Петро Королюк розповів, що ще до звернення міської ради Тернополя співробітники Центрального управління СБУ розпочали перевірку громадян Російської Федерації, яких організатори фестивалю планували запросити до Тернополя. Перевірка 21 громадянина Росії завершилась. Законних підстав для їх недопущення до участі у гастролях на даний час не виявлено. Заходи із перевірки ще 16 іноземців тривають. Вчора до нашого управління звернулася міська рада з проханням провести додаткову перевірку учасників іноземних гуртів на предмет легітимності та законності їх перебування на території України. Вказане звернення прийнято до розгляду. Наші співробітники у межах своєї компетенції ретельно вивчать дане питання, про що письмово повідомлять Тернопільську міську раду. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик проаналізував цю акцію так. Цей протест я розцінюю більше як певну таку, можливо, сплановану інформаційну кампанію, певний інформаційний привід, вигоду набувачами якого є декілька, скажімо так, осіб можна розділити. Перш за все, це організатори фестивалю. Можливо, буде використано для того, щоб, скажімо так, підігріти інтерес, тобто привернути увагу. З іншої сторони, вигодою набувачем є політична партія, тому що будь-яка політична партія, її мета – це є прихід до влади. Так? В даному випадку ми бачили, що
представники політичної партії, були, скажімо так, організаторами. Третім таким водяним очем для мене видається це міська рада. Чому? Тому що ми бачили, що протест був під міською радою, так? Хоча з іншої сторони ми розуміємо, що, скажімо так, контроль і, скажімо так, питання доступу на територію – це питання правоохоронних органів. Тут ми бачимо, що практично міська рада взяла на себе, скажімо, таку ношу захисника. Під час акції порушень порядку та карантинних вимог не було, розповів заступник начальника Тернопільського районного управління поліції Іван Рибчак. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.